Далі буде тематичний сюжет на тему, все ж таки, як же ж монетизувати свій блог, якщо ви особливо починаючий блогер. Подивитесь сюжет і зрозумієте, що навіть через півроку, якщо блог вам не приносить кошти, не потрібно лишати це. Особливо, якщо вам є про що важливе сказати глядачам. Подивіться сюжет і зрозумійте, коли та найголовніше, як монетизувати те, що ви знімаєте на камеру, в гроші. Так, ты то есть резко поворачиваешь, и сейчас, когда становись на это место, и сейчас, когда я вот так вот сделаю, ты появишься, потом снова пропадешь, и появлюсь я. И потом снова появлюсь я. Секрети блогінгу сьогодні вирішив мені відкрити Олег Машуковський. І одразу заохотив мене до свого блогерського життя. Сьогодні блогерство стало повноцінною професією. І я работаю на своє ім'я. Вот. То есть меня приглашают в шоу, потому что я Машуковський. Вот я Машуковський і все, і хоть бей. Все, мене приглашають. Мене хочуть бачити там, мене хочуть бачити здесь. Свою першу багатотисячну аудиторію Олег заробив завдяки серіалу. Якщо розглядати молодих блогерів, вони часто не знають азів ведення своїх соцмереж і тому допускають частих помилок. Рома Смілий – блогер, який починав знімати для свого задоволення саме на YouTube-платформі і вже за півтори місяці вийшов на перші 15 тисяч підписників в Тіктоці. За 4 роки блогерства хлопець навчився розвивати свій Instagram, TikTok, а головне – не робити популярних помилок. Пам'ятаю, взяв гів, один із найдорожчих. До мене прийшло 2000, 2500-2000. Я аж не вірив, о, думаю, це так було. Мене тоді аж так це надихнуло. Я ще більше почав працювати, ще більше почав знімати. Почав різні взаємні піари, гіви брати, таргетингову рекламу, трішки користувався Інстаграма. І зараз я розумію, що гіви, тому що пройшов вже немаленький час, і я розумію, що гіви – це зло. Хайп, вайб – це завжди класно та цікаво, але не є основою популярності людини чи її блог-сторінки. Я ж не зарабатую тільки з реклами або з чогось, яку рекламу мені агентство пропонує, да? А я зарабатую, там, якщо мене пригласили десь знятися в шоу. І, понятне діло, що всі проплати, все проходить офіційно, тому що шоу, там, допустим, компанії, які приглашають, вони оплачують налоги, да? Мені дають якусь мою частину денег, з якої я теж плачу процент. Юристи запевняють, оформлювати ФОБ блогерам треба. По-перше, це трудовий стаж. По-друге, можливість перетворити свої хобі на особистий захищений бізнес. Блогер, він буде мати такий вагомий статус, і великі агенції, великі рекламні кампанії, замовники співпрацюють доволі охоче саме з фізичними особами-підприємцями. Тобто ніхто не хоче взаємодіяти з просто з фізичними особами, обмежуватися там скиданням на картку, знаєте. Тож, аби захистити себе та свій блог, краще здійснювати всі рекламні кампанії, підписуючи договір. Зареєструвати ФОП, до речі, можна і самостійно, за допомогою додатку «Дія». Адже медіасвіт – це про відповідальність та витримку. Наталя Чинталян, Руслан Онищенко, Правда тут лайв. Шановні глядачі, для того, щоб завжди бути з нами, якщо ви упустили якусь цікаву інформацію, вам цікаво дізнатися, що пророкують зірки, які гості у нас сьогодні були у студії, обов'язково підпишіться на наш YouTube-канал і будьте з нами. Ну, а після того, як підписалися, не забудьте увімкнути дзвіночок, адже він вас буде сповіщати про новий та цікавий матеріал. We'll be right back.